Вітаю усіх, хто нас дивиться. Як не позбутися транспортного засобу через борги? Це тема сьогоднішньої нашої програми. І у нас в студії пан Василь Марцинкевич, начальник Тернопільського міського управління юстиції, пан Роман Литвин, начальник другого відділу Державної виконавчої служби Тернопільського міського управління юстиції, і пан Іван Поробій, адвокат, голова правозахисної громадської організації «Інститут права». Вітаю усіх. Отже, ми говоримо про транспортні засоби, борги і про ймовірність того, що через ці борги, свої чи чужі, транспортний засіб може бути втрачений. Які підстави можуть бути затримання, власне, цього транспортного засобу і вилучення його? Ну, в першу чергу потрібно звернути увагу наших телеглядачів так, на те, що підставою взагалі вилучення транспортного засобу – це є самий об'єкт, тобто є виникнення боргу. Тобто треба розуміти, що це не відбувається просто, вибачте, за таку, може, порівняння не таке вдале, що падає з неба і відбувається вилучення транспорту. Тобто захотів і вилучив? І вилучив, ні, звичайно. Це є безпосередньо виникнення в тієї чи іншої особи боргу. Борг, величина боргу не має на даний момент ніякого значення, але щоб цей борг потрібно кимось, хтось повинен би його мав би виконувати. Тобто це є наділене повноваження щодо вилучення транспортних засобів через борги. Це є Державна виконавча служба, яка входить в структуру органів юстиції. В даному випадку це є в міському управлінні юстиції на сьогоднішній день діє два відділи. Це перший відділ Державної виконавчої служби Тернопільського міського управління юстиції і другий відділ Державної виконавчої служби Тернопільського міського управління юстиції. Отже, підсумовуючи по даному питанню, я би хотів звернути, все ж таки, наголосити на те, що підставою для вилучення в будь-якому випадку є виникнення боргу. А вже як безпосередньо вилучення це відбувається, це є повноваження виконавчої служби. Є тут у нас присутній в студії Роман Литвин, начальник Державної виконавчої служби. Він більш детальніше вже про сам спосіб і саме вилучення вам більш детальніше розповість. Тобто, хто може зараз затримати і вилучити автомобіль? Які юридичні особи? Ну, як сказав Василь Іванович, що основною підставою для затримання вилучення автомобіля це, звичайно, є виникнення боргу, тобто заведення в Державній виконавчій службі виконавчого провадження щодо громадянина. Тут різні, дуже багато можна говорити про це і дуже багато різних випадків, але якщо взяти згідно чинного законодавства, то державний виконавець має право оголосити розшук в разі того, коли боржник не являється на його виклики і не повідомляє про місце знаходження транспортного засобу, не надає його для опису, відповідно, і для наступної реалізації з метою погашення заборгованості. Гаразд. Ми говорили, що можуть бути свої і чужі борги. Тобто, машину можуть вилучити і у разі, якщо вона передана в користування, так? Так. За довірністю. Знаєте, такі речі, хочеться почати з такого чогось глобального, такі речі, як правова свідомість громадян, вони не є в нас на достатньо високому рівні. І якщо ми говоримо там про правову державу, так, це означає, що кожен громадянин повинен виконувати закон. І багато, говорити конкретно про ситуацію щодо вилучення транспортних засобів, багато громадян вважають, що придбавши транспортний засіб, тобто по так званому по дорученню, ну, така фраза кажуть, я купив по дорученню, вони вважають, що вони надбали на нього право власності. Насправді таке право власності не наступає, з цього приводу вже є роз'яснення Верховного суду. Тобто він все одно, цей транспортний засіб залишається у власності людини, яка дала, продала цей транспортний засіб, але яка дала доручення. Різно, конкретно, якщо говорити, то є достатньо багато випадків, коли якраз особи, які придбали даний автомобіль, платять борги за справжніх власників. Хочеться навести буквально позавчора. Приїхала до нас чоловік, якого зупинили на Волині. І каже, що з моїм автомобілем? Це малотонажний автомобіль, спринтер Мерседес. Що з моїм автомобілем? Я приїхав в МРЕО, у мене якісь проблеми. Виявляється, що боржник
власник даного автомобіля, не сплачував аліменти жінці протягом майже 4 років. Заборгованість була біля 12 тисяч гривень. І я їм пояснив ситуацію, пояснив згідно чинного законодавства. Вони знайшли цю жінку, відповідно, сплатили заборгованість їй від особи, і тоді ми змогли зняти арешт з автомобіля. Тобто це речі дуже серйозні. Це часто таке трапляється, що якраз добросовісні громадяни, які чомусь не до кінця розуміють саму ситуацію, цю реформу, яка проведена в 2011 році щодо якраз права державного виконавця затримання автотранспортних засобів, вони не до кінця володіють ситуацією. І відповідно через те страждають. Уточнюючи запитання, ви назвали суму 12 тисяч гривень. Від якої суми наступає відповідальність, що є борг, так, і заводиться відповідне провадження державної виконавчої служби? Що суттєво і важливо, що сума боргу не залежить... Тобто це борг може бути 10 гривень, 20 гривень, і все. І машину можуть вилучати. Так, це може бути від 200 гривень, 100 гривень, 51 гривня штраф є такий. Тобто, від розміру штрафу фактично йде. Але слід, я починаючи від малих штрафів, закінчуючи мільйонними боргами. Тобто це, скажімо так, не має значення розмір боргу. І затримання автотранспортних засобів здійснюється якраз за допомогою органів ДАІ, органів внутрішніх справ, в основному це ДАІ, через таку систему рубіж, яка діє по всій території України. І буває таке, що навіть коли борг 200 тисяч, машину зупиняють в Херсонській області. І, ну, немає значення де. І так, одразу немає, там же ж на місці, де її немає значення, де вирахували. Звичайно. До сплати заборгованості така машина ставиться на арешт-майданчик. Тут, звичайно, нам багато допомагають якраз органи внутрішніх справ, зокрема ДАІ, яке здійснює безпосереднє затримання даних транспортних засобів, постановлення їх на арешт-майданчик, і повідомлення державного виконавця негайно надсилається чи в телефонному режимі, чи в факсограмному режимі про затримання автотранспортного засобу. Що ще хочеться додати, що сам факт затримання, зберігання даного транспортного засобу в разі потреби його транспортування здійснюється якраз за рахунок боржника. Тобто може бути штраф навіть 250 гривень, якщо в середньому беремо в нас по області в більшості випадків зберігання транспортного засобу на ДП «Інформресурси», відведений майданчик, там перших 3 дні для легкового автомобіля, здається, 130 гривень, а потім по 60 гривень. І плюс, якщо транспортування за допомогою евакуатора, що часто трапляється, оскільки громадяни обурюються, не дають ключів, різного роду чинять перешкоди, транспортування, наприклад, зборівського зборівського КП, скажімо так, до Тернополя сюди? До Тернополя коштує близько 400 гривень. Це приблизно 40 кілометрів, тобто, так? І 400 гривень. Так. Тобто коштує... людина, яка може мати 100 гривень боргу, може... Співвідношення відпадає. В кінцевому результаті, якщо попати... втратити в разів 10 більше. На вихідні, саме через оці всі речі. Якщо попаде на вихідні, да, може заплатити і 800 гривень. Але тут саме перше, треба почати з якраз усвідомлення особою того факту, що вона має борг. Оскільки багато знають, що вони мають заборгованість, але нехтують тим, що його потрібно платити. Оскільки, якщо взяти з штрафів ДАІ, чи з будь-яких інших штрафів, чи з судових рішень, особа безпосередньо бере участь в процесі, коли на неї накладають адміністративне стягнення. Вона підписується в протоколі або відмовляється від підпису. Різного роду випадки бувають. Проте вона знає, що на неї накладено, хай буде, адміністративне стягнення. І згідно адміністративного кодексу, вона має 15 днів для того, щоб дану заборгованість погасити. Якщо вона, немає людини грошей. Якщо вона не платить заборгованість, з того ж таки адміністративного кодексу, даний борг, даний штраф подвоюється і направляється для виконання в органи державної виконавчої служби. Тому
Ну, зрозуміло, механізм зрозумілий. Якщо немає заборгованості, я ще так добавлю, якщо людина не має грошей або не згідна з штрафом, в неї є цих же самих 15 днів для того, на оскарження. Щоб даний тобто процес штраф оскаржити. Процес ідеї, якраз вона ще може не платити. Але слід тут, я перепрошую, але слід тут і також додати, що от Роман Миколаївич зауважив на те, що коли машина купляється по довіреності, звичайно, що тут і в моїй практиці вже неодноразово мої друзі навіть купляли по довіреності, але я навіть сам не віддав того, що людина, яка продавала, вона приховувала те, щоб уникнути погашення боргу, що є на виконавчій службі, тобто є перед продавцем є існуючий борг. Довіреність цього не показує. Йдуть люди, покупець, продавець, йдуть до нотаріуса, ну куштую, вибачте, я не буду вдаватися. Ну, звичайно, що зняти з обліку автомобіль і передати, і продати, а що заплатити за довіреність. Ну, там сума дуже різниця. І тому в момент приховування цього боргу переходить автомобіль, людина десь виїжджає, чи то за кордон, чи то по території України, от як вже сказав. Машину конфіскують чи вилучають. Людина не не відає, що стається. А власнику все одно, бо абсолютно він машину продав. Звичайно. А коли починаються дзвінки до власника, власник каже, я нічого не знаю. Абсолют. У мене все нормально. Мене... Хоча не знаю цілком. Це дуже важлива засторога для наших глядачів, хто, власне, так користується. Пане Іване, ви як адвокат, тут важливе ваше слово, бо пан Роман наголошував на правову свідомість і так далі. Але, ну, є ці речі, так? І я думаю, що вони пов'язані тільки з тим, що низька правова свідомість. Але і так, що виникають різні ситуації, пов'язані з фінансами. У людей немає грошей, вони не заплатили там боргу, ну і виникають ці ситуації. Ми тепер трішки цю розмову повернемо з іншого боку. Як захиститися від цього? Ну так, звісно, я вже буду цю тему розкривати трошки з іншої сторони. Я хотів би зачепити ще раз питання, чому так виникає. Все дуже просто. Ми мусимо дослідити, що таке право власності. Згідно законодавства, право власності повинно мати три речі. Перше – це право користування, право володіння і право розпорядження. При цих трьох складових виникає право власності. Якщо немає хоч одної складової, значить немає права власності. Що нам дає довіреність? А довіреність нам дає якраз саме цих три складових. Це є право користування. Має особа право користуватися? Має. Право володіння. Має право володіти? Має. Право розпорядження? Має? Має. Вона має можливість зняти машину з обліку і знову ж таки продати. Тільки є один нюанс. Вона це має від імені особи власника. Тут люди і путають. Їм пояснюють, що так, ти маєш право користуватися, володіти, розпоряджатися, але ніхто не каже другої складової. Від імені власника. Отут і виникає питання. Тому, якщо власник має заборгованість, майно залишається, транспортний засіб залишається за самим же власником, і тоді воно підпадає під арешт, вилучення, реалізацію в примусовому порядку для погашення заборгованості. Правда, я ще мушу вернутися до тої тези, що каже Роман Миколаївич, і підтримує Василь Іванович, я з цим категорично не погоджуюся. Навіть якщо ми візьмемо за основу суд, то в судовому засіданні, в першу чергу, ми шукаємо справедливості. І судді не здійснюють судових засідань, розгляд справ і так далі. Вони чинять правосуддя. Тобто перед законом, вище закону, повинна стояти позиція справедливості. Коли транспортний засіб коштує 10 тисяч доларів, а його арештовують за 51 гривню штрафу, крім цього, як каже Роман Миколаївич, 400 гривень від Зборова привезти автомобіль. І як він наголосив, якщо ви попадете у вихідні дні, то вам це подвоїться. Де ж справедливість? Але я відразу хочу заперечити. Але ж особу, який 51 гривня адмінштрафу накладено, чи за то порушення, ну, за правила дорожнього руху 51 гривень, людина свідомо усвідомлює, що вона ці правила порушила, що свідомо їй цей 51 гривня, тобто цей штраф. Чому ж, щоб не дотягувати, не доходити до цих казусів, до цих вихідних днів, до судових розглядів? Чому людина не піде свідомо в будь-яке відділення будь-якого банку, проплатить і скаже, і піде в органи державної автоінспекції, скаже, я штраф сплатила, і все. І уникає будь-яких, і їздить на автомобіль, який вартує, як ви сказали, Іван Миколаївич, вартує 10 тисяч доларів. Я смію вам заперечити. Я смію вам заперечити, даю вам
80% гарантії того, що якщо ми візьмемо до уваги виконавче провадження, зі 100 виконавчих проваджень, 80, не буде жодних даних про те, що особа знає, що має борг. А як це? Отут дуже важливий нюанс. А я вам скажу дуже просто. Чому так виникає, що людина не знає, що має борг? Державний виконавець діє згідно чинного законодавства. Я згідний з тим, що державний виконавець саме зобов'язаний це робити. І це правильно. З іншої сторони, це також справедливо, тому що ми беремо до уваги, скажімо, штраф. Але ми не беремо, от Роман Миколаївич правильно зазначив, аліменти, заборгованість по аліментах. Хто тобі не дає можливості платити? І їх треба платити, ці гроші треба стягувати, бо тому що ми повинні пам'ятати одну просту істину. Ще древні римляни казали, римське право, на основі якого побудовано все світове право, казали дуже просту тезу. Права однієї особи закінчуються рівно там, де починаються права іншої. Якщо ти переходиш цю межу, ти порушуєш права іншої особи. Я веду бесіду про, скажімо, штрафи ДАІ, то, що зазначав Роман Миколаївич. Ми прекрасно знаємо, яка ситуація. Не будемо грішити і кривити душею перед нашими глядачами. Іноді буває так, протокол склали, зазначили, що від підпису і від пояснень учасник дорожнього руху відмовився, і він ні сном, ні духом не знає, що в нього вже є протокол, що в нього, як казав Роман Миколаївич, пішло 15 днів на оскарження і так далі. І він про це взнає тільки тоді, коли він їде до Львова і зборові його зупиняють. Що робить державний виконавець? Я вам скажу відверто, що він перше повинен би пересвідчитися, що постанова про відкриття виконавчого провадження попала в руки до боржника, і він знає, йому пішов строк. Але якщо він про це не знає, ми будемо говорити дуже такі складні речі, але це, напевно, ми не вирішимо і не обговоримо в нашій програмі, тому що тут лежить проблема досить глибше. Не завжди державний виконавець має можливість це зробити, звісно. Це і відсутність, скажімо, фінансування на конверти, телефони і т.д. і т.п. Ну і саму людину треба знайти, ще й треба її... Тому простіше. Контакти тому, мати. Тому державному виконавцю виконати рішення суду чи постанову дає простіше скласти постанову про розшук автомобіля, направити її на виконання в ДАІ і... Наші діє Божа воля. Іван Миколаївич, але ми говоримо про ДАІ, так? Ми говоримо про державну автоінспекцію. Але ж ми говоримо в контексті боргу, вилучення транспортного засобу, борги. Ми не можемо говорити, що це тільки постанова за порушення правил дорожнього руху. Василь Іванович, це ж є борги. Ні, зрозуміло, що широке питання. Я хочу продовжити в тому плані, що при надходженні виконавчого документа державний виконавець не оцінює його, скажімо так, юридичний стан, чи він складений, як ви кажете, там, просто... З підпису, без підпису. Для державного виконавця це не має значення. Я і про це вів бесіду, що на рахунок, і на рахунок пересвідчення державного виконавця про отримання чи не отримання мання божником постанови про відкриття того ж самого виконавчого провадження, в даному випадку державний виконавець вважає, згідно чинного законодавства, вважається врученим документ відтоді, відколи він направлений боржнику рекомендованої кореспонденції. Зміни, проведені до закону, в цьому плані, звичайно, роботу державного виконавця полегшили, але хочу сказати, що розшук транспортних засобів – це не є тільки один захід примусового виконання, який вчиняє державний виконавець. І той же самий розшук може здійснюватися лише тоді, коли державний виконавець дослідив місце знаходження транспортного засобу. Тобто, вийшов за місцем знаходження боржника. Це вже є похідна. Скажімо так, можуть сказати через двері до побачення. Можуть просто сказати, я не знаю, хоча даний транспортний засіб може стояти за будинком. Його, він є державний виконавець. Його дії спрямовані на виконання рішень суду, рішень правоохоронних органів щодо стягнення заборгованості. Самі слова «державний виконавець», він вчиняє дії, відповідно, надані йому законом. За цей же самий адміністративний штраф, за несплату боргу по комунальних платежах, дуже часто таке буває. В нас якраз проходив такий осінню місячник по стягненню заборгованості по комунальних платежах, активно працювали, вилучали транспортні засоби, змушували боржників платити. Тут, звичайно, що підхід до кожної справи, напевно, що індивідуальний, і сам державний виконавець визначає. Але коли заходимо в квартиру,
там, починаючи від плазмених телевізорів до непотрібних там на землі лежачих дитячих планшетів. Ну, хтось собі може позволити, нема питань. Але заборгованість по квартирній платі складає близько 9 тисяч гривень. Державний виконавець починає це описувати, вилучати хвилинку, жінка відкриває шухлядку, біжить в банк, приносить квитанцію. Тобто, все, далі ми просто йдемо і дякуємо тобто за питання, виконання судового часто рішення. Часто впирається все ж таки в свідомість. Питання в тому, сказати, що люди, чомусь наші громадяни в певній мірі не усвідомлюють своєї відповідальності до того часу, доки не прийде державний виконавець або не буде затримання транспортного засобу. Я хочу сказати, що якраз от по затриманнях, звичайно, що ця система рубіж, яка введена, вона дуже дієва, вона для нас, скажімо так, великий помічник, але питання такої різкої взаємодії в нас ще в процесі налагодження. І якраз коли була пора літніх відпусток, коли люди їхали відпочивати, багато подорожували, виникало різних таких, скажімо, казусів. І десь в нас йде все-таки паперовий документообіг. От людина заплатила, ми несемо в ДАІ. Відповідно, два рази в тиждень ми носимо документи. Людина могла сьогодні заплатити, завтра виїхати, могли затримувати. Але з цього приводу така налагоджена співпраця з органами ДАІ, що ми десь можемо наручно, швидко занести, попросити, дану постанову проводять для того, щоб людям не створювати додаткових проблем. І ще хочеться зазначити, що вже починаючи від осені, я вже більше трошки року працюю на даній посаді, починаючи від осені, багато навіть моїх знайомих, знайомих державних виконавців мені розказують, приходять і питаються, подивіться, будь ласка, або пишуть заяву, подивіться, будь ласка, бо я збираюся десь їхати. Тобто з часом, я думаю, що це будуть поодинокі випадки. Це вже будуть поодинокі випадки щодо таких... І правова свідомість зросте, бо є загрози. З іншого боку, і виконавча служба буде мати більше механізмів оцінювати ситуацію, так, як діяти. Я думаю, надію, що в подальшому це будуть поодинокі. За межами студії ми розмовляли, він розказував свого досвіду, що в Києві відбулося навіть такий казус, відбувся, що один із державних установ, який летів літом на відпочинок, просто з митниця, з самоліту, не допускаючи вже повністю державну прикордонну, просто зняла його за те, що в людини є борги. Просто не обмежено, це вже тема зовсім інша, але просто не допустили виліту на відпочинок. Це дуже цікава тема, пане Ігоре. В області обмежено виїзді за кордон по нашому відділу 123 особи. В Тернопільській області? Ні, це по нашому відділу. Це місто, бо другий відділ, це половина фактично міста. Міста Тернополя. Бо два відділи територіальні. Зараз на залишку близько 7,5 тисяч боржників, це 123 особи обмежені в праві виїзду за кордон за несплату боргу. Це можуть бути як фізичні особи громадяни, так само і керівники юридичних організацій. Скажіть, будь ласка, скільки машин ви вилучили, ну, наприклад, у 2013 році за цим механізмом? У 2013 році, як завдяки роботі самих державних виконавців, оскільки державний виконавець працює, приходячи, бачачи автомобіль, бачачи поведінку боржника, може сам викликати працівників органів ДАІ і здійснити якраз арешт, опис даного транспортного засобу з наступною його постановкою на арешт майданчик. І, ну, звичайно, що в більшості затримання відбувається завдяки органам внутрішніх справ, якраз завдяки даній системі, яка є така, скажімо, невідворотною, вона працює дуже в налагодженому режимі. Ну, за 2013 рік більше 360 автомобілів було затримано за постановами державних виконавців. Це не всі автомобілі, які в наступному підлягали реалізації. Реалізацію підлягало близько 20 автомобілів. Це по великих боргах, де були банківські кредити, де були позички різного роду. А в інших випадках громадяни, звичайно, сплачували заборгованість і... Тобто не є там великі суми боргу, і люди могли справитися з ситуацією. Скажіть, будь ласка, от загалом, як от гаразд, ну, сталася така ситуація, знала людина чи не знала, що в неї є борг, які її дії? Які її дії мають бути, щоб якомога менше втратити на тому, що транспортний засіб буде перебувати
десь там на стоянці і треба буде платити за нього. Чи можна же ж в момент якимось чином вирішити ситуацію, момент, коли ДАІ зупинило транспортний засіб і має вилучати, чи можна якимось чином в швидкий спосіб, не транспортуючи до стоянки транспортний засіб, вирішити ситуацію і по боргу? Тобто, я не знаю, як його погасити. От є якась модель? Ну, я думаю, що це більше до адвоката. Є якісь механізми юридичні? Заперечую, це більше до державної виконавчої служби, оскільки вони приймають рішення як постановку на автомобілі на арешт за постановою державного виконавця чи в розшук. І вони ж і знімають. На мою думку, немає жодного варіанту для людини. Автомобіль, а я би заперечив, є. Автомобіль буде поміщений на штрафмайданчик, і це 100%, як показує практика. Я вам скажу, чому. Тому що ця система рубіж напряму зв'язана з Міністерством внутрішніх справ. І якщо система рубіж зафіксувала транспортний засіб, цей транспортний засіб повинен бути зупинений, і в той же самий день, доба, повинен бути відмітка поміщення на штрафмайданчик. В іншому випадку проблеми працівника, який пропустив цей транспортний засіб. Якщо говорити про швидке вирішення питання, такого, різні випадки дійсно бувають. Бувають і затримують їх, коли холодно, і з малолітніми дітьми, і коли люди спішать по таких життєвих справах. Якщо людина усвідомлює, вона знає, що вона має заборгованість, вона готова її оплатити, саме перше, це вони їдуть в державну виконавчу службу. Чим? Ну, тут вже питання. Вони дзвонять по телефону, хто знаходиться, по якій територіальності, визвонюють і родичі, і друзі. Але протягом доби? Ні. Це просто ні. Транспортний засіб, це вже треба більше конкретно по інструкції щодо до органів ДАІ, але даний транспортний засіб вже поміщається на цьому посту, якому є. І в тому випадку, людина, тут є різні виходи, ми говоримо про швидке вирішення справи. І приходять друзі, платять, і родичі, і батьки, різні ситуації бувають. У нас на вихідні дні, наприклад, в більшості це заведено чергування. Є чергова людина, яка може видати постанову. Проте, саме перше, треба, щоб людина усвідомила, що вона це хоче заплатити. Після того вона звертається до державного виконавця і пояснює свою ситуацію. Розуміючи ситуацію, державний виконавець, він ж теж людина, він ніколи не відкаже, або скаже, прийдіть завтра, так? Бачучи квитанції, тим більше, згідно закону, після отримання квитанції державний виконавець зобов'язаний не пізніше наступного дня винести постанову. Тобто це не є такі якісь довгі терміни. Можна в той самий день, можна не пізніше наступного дня, тут залежить від ситуації. І кажу ще раз, вертаюся, розуміючи ситуацію, виноситься постанова, яка негайно затверджується мною, дається людині наручно, після того людина їде в обласне управління державної автоінспекції, яка якраз займається внесенням цих постанов про розшук і звільнення з розшуку. І я, наскільки я спілкуюся, проводимо різного роду наради, спілкуємося по телефону, теж ці людині не відказують, навіть часом дзвонять, дали наручно, яка ситуація. Кажемо, там малолітня дитина, там прибігли родичі заплатити. Тобто тут таких, скажімо так, спорів, особливих навіть з сторони боржника не виникає. Гаразд, пане Іване, ще от таке питання, можливо, воно так десь на межі закону, не закону. От є якийсь механізм, як обійти закон, от коли вже от є борг, так, транспортний засіб, є загроза, людина не власник, вона взяла по дорученню машину. От як тоді їй діяти? Боргу вона не може заплатити, власника не може знайти, моделюємо ситуацію. От єдиний вихід, наскільки я розумію, просто продати цей автомобіль. Чи як? Ну, якщо вона зможе його продати, якщо вже транспортний засіб затриманий, ще не затриманий. Людина дізналася. Тільки дізналася. Так, людина дізналася, що є проблема там. Угу. Можливо, є повідомлення від виконавчої служби, і він дізнався, що от транспортний засіб в нього по дорученню. От що далі йому робити? Власника він не може знайти. Як ті ситуації, якщо не платити борг? Якщо борг, наприклад, великий, і людина не може його платити. От які ще механізми є? Ну, механізм дуже простий. Якщо машина ще не в арешті, то моя порада – це зразу ж, можливо, це буде трошки неетично. Але транспортний засіб треба продавати.
по тій причині, що не сьогодні, завтра, не завтра, післязавтра буде те саме, що сьогодні нам розказував Роман Миколаївич. Але, з іншої сторони, це не етично, тому що коли ти продасиш автомобіль іншій особі, то вона вже буде мати ті проблеми. Так. Друге питання, що з точки зору як закону, так і етики, ну, було би добре, звісно, звернутися до самого продавця, власника транспортного засобу і запропонувати йому один з двох варіантів. Або забери собі свій транспортний засіб назад і віддай мені гроші, або, будь ласка, йди погаси заборгованість, зніми ці питання, щоб я завтра не мав ніяких також своїх проблем і питань. Ну, правда, знову ж таки, ми починаємо з того, що ми починали сьогоднішню нашу бесіду. Треба, звісно ж, моя настійлива порада всім, не економити. Купляєш транспортний засіб, будь ласка, йди в органи ДАІ, знімай його з обліку, став на себе, і тоді можеш спати спокійно. В іншому випадку ніхто нічим не гарантує. Тому що ви можете брати транспортний засіб дуже поважної людини. Як сьогодні сказав Роман Миколаївич, Василь Іванович зауважив, людина, вроді би, із посадою, а таки не поїхала за кордон, тому що має питання. Що таке відповідальність знає? От, власне. Тому від цього ніхто не застрахований. Ви сьогодні можете брати транспортний засіб громадянина, в якого немає жодних проблем. Але ви не можете гарантувати, що завтра буде з ним. Таке питання може виникнути. Але вертаючись до тої розмови, інформації, що каже Роман Миколаївич, я би ще хотів одні зазначити дуже цікаві моменти. Роман Миколаївич прекрасно знає, що в законі про виконавче провадження є така теза, як співрозмірність боргу. Якщо транспортний засіб коштує 10 тисяч гривень, а борг тільки 51 тисячу, це співрозмірність. Тому десь в деякій мірі він розкрив цю тему, що спочатку державний виконавець виходить на місце проживання боржника, з'ясовує його рухоме майно. Місце роботи саме перше. Місце роботи. Саме цінні можливості фінансові. Що я веду до того, і причини того, чому не сплачено. Звичайно. Пане Ігор, я веду до того, що перед тим, як винести постанову про розшук транспортного засобу чи його арешт, передують певні кроки. Це з'ясування місця праці, з'ясування доходів. А може він депозит має? Майно, яке він має в квартирі. Ну, легше забрати плазму, як каже Роман Миколаївич, чи планшет на 51 гривню, ніж арештувати транспортний засіб. Але я веду до того, я це не взяв десь з неба, так? Я беру з практики. Я беру з практики, що дуже часто виникають такі питання, що немає тих кроків, які мали би цьому передувати. Просто йде час, державний виконавець з'ясував, що є в особі транспортний засіб, виніс постанову про його розшук і все. Він знає, так чи інакше автомобіль завтра зупинять, йому то штраф плачуть. Навіщо йому тратити час і йти до боржника до хати? Я вас розумію, але тут мушу заперечити, оскільки я хочу сказати, що за минулий 2013 рік було було 5 оскаржень постанов про розшук. Жодна не була задоволена судом. Це питання якраз право свідомості громадян. Не всі громадяни йдуть до суду, і не всі громадяни готові судитися, бо фактично це судиться з державою. А я хочу заперечити, Іван Миколаївич, бо не всі громадяни знають, що є борг, і тому вони не йдуть до суду. Вони краще підуть, сплатять той борг. Розумієте? Вони йдуть і сплачують той борг, щоб не йти до суду. Щоб не оскаржити, Василь сказав Роман Миколаївич, що 5 жодних не задоволено. Правильно. Тобто людина, коли ми будемо говорити в загальному, оскаржували, жодного не задоволено. Коли ми будемо говорити в загальному, тобто людина розуміє, що виходу іншого немає. Ну, якщо ми на сьогоднішній день, Роман Миколаївич сьогодні затронув в нашій бесіді таку розмову, що ми в вересні провели такий місячник щодо сплати комунальних платежів по теплу, то я вам хочу сказати, що коли ми проводили, у нас був кущовий такий семінар, ми проводили, сума по Тернополю жахлива, більше 4 мільйона боргу по громадянам. Так дайте мені відповідь, коли виконавці, державні виконавці почали ходити по тих квартирах, вибирали найбільших боржників, не брали там, де 100 гривень, 200 гривень, а де доходило за 1000 гривень. Ну, картина жахлива. Бо дійсно, як Роман Миколаївич каже, заходиш в квартиру, а там все, ну, вибачте, я не знаю, чого там тільки не бракує. А в людини вивісили список, а в людини 13-14 тисяч боргу по теплу. Ну, це просто, панове, ну, це дійсно смішно. Панове, ми говоримо про одне. Я стою на позиції права. Ніхто не повинен порушувати право, навіть якщо він боржник.
Закон одинаковий для всіх. Для всіх ми погоджуємо. Я, Василь Іванович, вас переб'ю. Я зараз скажу, пане Ігоре, одну таку життєву ситуацію. Ви зрозумієте, до чого я веду. Але перед тим хотів би зазначити наступне. Ми сьогодні вже так делікатно зачепили тему заборони виїзду за кордон. Ну, давайте прослідкуємо ситуацію, прослідкуємо процедуру заборони виїзду за кордон. Аналогічна ситуація. Державний виконавець звертається до суду з поданням про винесення ухвали щодо заборони виїзду за кордон певному громадянину, оскільки він є боржником. Він винен там енну суму грошей. Так це правильно, але не сказали, шановні наші державні службовці, іншу частину. Державний виконавець в цьому поданні обов'язково зобов'язаний довести умисел. Тобто, що людина умисно не виконує. Розумієте? Тобто... Якщо і ця позиція зобов'язує, законодавець зобов'язує цей умисел довести самого державного виконавця. А не людина повинна довести, що він не мав умислу. А якщо в цей час людина, скажімо... Державний виконавець повинен поспілкуватися з людиною, подивитися, в яких умовах вона живе, перевірити її фінансові доходи. А тоді вже приймати такі кардинальні рішення. От, власне, до чого я веду? До чого я веду? Я вам хочу дуже просте питання. Почекайте, Роман Миколаївич, я переб'ю вас буквально на одну хвилиночку. Я вам розкажу життєву ситуацію, яка була в мене в практиці. Людина з вагітною жінкою, ну, ще не дуже великому терміні, але вони мають собі маленький ларіочок на базарі і їздять в Хмельницький за товаром. Проїжджаючи КПП, їх зупиняють. Транспортний засіб на сторону. Все. Добре, що людина перезвонила. З'ясовуємо. Дійсно, борг. Знаєте, скільки? 200 гривень. Знаєте, за що? За телефон. Тепер прослідковуємо наступну ситуацію. До чого я веду? Є позовне провадження в суді. Тобто, я винен Роману Миколаївичу гроші, він подав мене до суду, ми з ним споримо, він виграв, я винен. Так? Але є наказне провадження. Це комунальні послуги, ті ж самі, славнозвісні. Значить, комунальне підприємство звертається до суду із заявою про постановлення видачу наказу в безспірному порядку. Людина не може оскаржити. Вона не знає іноді, що в нього є це. Вона може оскаржити, але вона навіть не знає, що ця справа слухається. Суд видає наказ. Наказ за 10 днів вступає в законну силу. Людина його ще не отримала. Наказ направляється на виконання в орган ДВС. І вам вся процедура. Хоча може бути і таке, що ця людина телефоном, наприклад, не користується. Але він про нього забув. Всі в нас мають мобільні телефони. І в більшості людей навіть є по два, по три телефони. Ну, хто багато дзвонить, хто займається якоюсь підприємницькою діяльністю, для зручності, бо є різні телефонні оператори. Так? Він каже, я забув про цей телефон. Тому, що незнання не звільняє від відповідальності. А добре, як незнання? Василь Іванович, справа в тому, що порушено право громадянина на оскарження, а державний виконавець з'ясував, чи він знає про цей борг. А він ні сном, ні духом. Він каже, якби я знав, що в мене є борг, я би не те, що до суду там оскаржував, чи оскаржував державного виконавця дії і так далі. Я би його зразу заплатив. Я веду до того, що іноді людина просто про це не знає. Вона це дізнається, наш штраф майданчику. Це життєві ситуації, і всіх передбачити, напевно, неможливо. Да, всіх передбачити неможливо. Тут, як я вже раніше говорив, треба з конкретної ситуації виходити кожному державному виконавцю. Якщо взяти, хочу вам заперечити на рахунок якраз оцих подань щодо обмежень виїздів за кордон. Тут ухвалу виносить суд, який, як ви вже говорили, чинить правосуддя. І в даному випадку відсутнє поняття винесення безспірної ухвали на подання державного виконавця. Суддя конкретно підходить до кожного подання. Він переглядає матеріали провадження і переглядає, чи є тут в боржника умисел. От, тобто сам суддя встановлює. Як ви вважаєте, нанесення важких тілесних ушкоджень людині, яка залишилася інвалідом, стягнення заборгованості моральної і матеріальної шкоди 200 тисяч гривень. З 2010 року особа не сплатила жодної гривні. Жодної. Ми її обмежили виїзди за кордон. Вона про це взнала, прагнучи виїхати за кордон. Після цього вона ще оскаржує дану ухвалу в апеляційному суді. Про який, тобто, рішенню суду передувало слідство, засудження,
відбування покарання, там рік, здається, чи півтора, і після того людина, знаючи, що вона, в неї, до неї застосовані такі заходи примусового впливу на виконання судового рішення, дозволяє ще собі, ну, тут вже говоримо про свідомість, оскаржувати його в апеляційному порядку. Чому? Свідомість якраз хороша. Він знає про свої права, він має право на оскарження. Тут, звичайно, можемо говорити про етику і мораль, але свідомість права хороша. Я хочу так сказати, що судді дійсно розбираються в тих поданнях і, скажімо так, 50 на 50. 50% наших подань задовольняють, 50% відхиляють на доопрацювання. 50% відхиляють? Для, ну, скажімо так, 50 на 50. Це тут, не на вашу користь. Ну, це не на нашу користь, але... Це означає, що свідомо державний виконавець подав якісь... Але говорить про те, що є речі запобіжного характеру, які дозволяють це доопрацювати. Так, є апеляційне оскарження в тому ж... Пане Іване, в мене є от те питання. Я змоделював вам ситуацію, коли людина, значить, по дорученню має машину, користується нею. Вона дізналася про борг, скажімо, судовий виконавець її повідомив, так? Державний виконавець повідомив. З власником вона контактує, власник каже, що це твої проблеми. От тут можна якось скористуватися правом, законом, судом для того, щоби примусити власника або, так як ви казали, віддати гроші за машину, або ж сплатити борг, за який страждає людина, яка його не робила. Ну, насправді, тут варіантів дуже мало. І відверто кажучи, я раніше... Тобто ризик людей дуже високий, якщо вони користуються по дорученню автомобілем? Ризик надзвичайно високий. Я вам скажу, чому. Бо з практики виникає дуже багато питань до тих же самих покупців. Виявляється, що не в кожному випадку людина, отримуючи, скажімо, довіреність, генеральну так звану довіреність на керування транспортними засобами, навіть не бере розписки в продавця, що вона йому заплатила кошти. Угу. Тоді виникає інше питання. Продавець, я тобі дав покористуватися, я анулював довіреність. Ні, ніхто нічого не платив, і будьмо здорові, це ваші проблеми. От тут треба мати ще знову ж таки на увазі, що якщо ви не маєте підтвердження того, що ви заплатили людині гроші, у вас виникають великі проблеми. Бо якщо ви маєте розписку, що ви в рахунок купівлі цього транспортного засобу заплатили енну суму, ну тут насправді можна ще думати над іншими варіантами. Скажімо, можна звертатися до суду про визнання права власності на цей транспортний засіб, оскільки Цивільний кодекс це передбачає. Тобто Цивільний кодекс каже, якщо право власності чи право особи оспорюється кимось, чи не визнається кимось, ну в даному випадку Державна виконавча служба не визнавала, бо так ми не визнаємо, що це ти власник, а власник цей. Тому можна звернутися до суду про визнання права власності. Такі варіанти є, і ними можна користуватися вже там, як суд прийме рішення, це вже зовсім інше питання. Все знову ж таки залежить від того, які докази ви наведете. Скільки фактів, доказів людина зібрала. Тобто, отут ще, бо ми говоримо, як захиститися від таких всіляких нюансів. Коли людина купує машину і вона платить людині, вона повинна взяти тільки розписку, чи все ж таки нотаріально завірений документ? Ну, бо на сьогоднішній день законодавство не передбачає навіть брати довіреності. Можна брати... Я можу в Романа Миколаївича взяти технічний паспорт, автомобіль, він мені передав ключі, все, я користуюся. Але жодного документа я не маю. І тут треба враховувати, що навіть коли законодавець передбачає таку можливість, я би радив все рівно брати довіреність. Бо довіреність дає таки ще хоч якісь підстави вам про щось говорити на тому суді. Бо якщо я так прийду до суду, то Роман Миколаївич... Скажи, а я ж тобі документи нічого не давав. Хоча я не маю чим підтвердити. Я підтримую тут Івана Миколаївича, що доручення в будь-якому випадку потрібне. В випадку навіть нашому, це ж саме затримання, постановлення на арешт майданчик, ви вже її не можете забрати, якщо ви не маєте доручення. Мусить приїжджати власник і забрати дану машину за арешт майданчик. А як ви маєте доручення від імені власника, ви можете від нього діяти, і заплатити, і забрати, тобто діяти від його імені для не створення собі додаткових проблем. Але це, якщо говорити вже про доручення, в загальному я би просив, ну, не просив, а би хотів так, щоб не виникало різного роду таких проблем, бо кожен день це чуємо, купив машину по дорученню. Кожен день чуємо, кожен день
хтось за когось платить в тій чи іншій мірі, чи шукає боржника. Ще один такий наглядний випадок, хочу сказати. Дуже такий, навіть мені, як людині, було десь, скажімо так, тяжко морально, але багато осіб купляють машини в так званих гонщиків. Оці, що гонять автомобілі. Маючи проблеми на митниці, їм накладають штрафи. Зараз штрафи митниці приблизно 8,5 тисяч гривень. І от особа за собою, цей же самий, що перевозив автомобілі, мав проблеми на митниці, причому не одноразово, і на 42,5 тисячі гривень у нього було штраф. Зареєстровано 8 транспортних засобів. І звичайно, що він їх не платить. За машину він продав. За ним зареєстровано 8. Він машину продав, він каже... Що в нього можна вилучити? Ми його викликали, він в хаті там описали телевізор, стіл, ліжко, тобто він сам проживає, якби... Особливо немає що й брати. Особливого майна там десь на 1000 гривень, так оцінив державний виконавець. Звичайно, оголосили в розшук транспортні засоби. І приходить до мене такий молодий хлопчина з батьком. Затримали. БМВ. Не пам'ятаю, яке, якого року. Ну, він, який вихід з ситуації? Кажу, заставляйте, просіть боржника якось. Ми з ним говорили, кажу, що йому все рівно, він продав автомобіль. Ми його взяли під ручню. Кажу, ну вибачте, тут машина стає на штрафмайданчик, експерт доцінює. І тоді від реалізації хочете ще раз купити? Ну, тобто, яка ситуація. І довго вони, правда, ходили, просили різного роду, люди дзвонили. В кінці кінців заплатили 42,5 тисячі. Не тільки 42, плюс. Плюс виконавчий збір і витрати. Там близько було 47. Так. О, про це також потрібно сказати. Тобто вони за цього чоловіка заплатили. Так. Заплатили, 47, тобто забрали автомобіль зараз майданчика. Сума вже не є 42 майданчика. В межах бору, а вона росте, бо є витрати, знаєте, державних виконавців. Це свого роду такий наглядний, він такий самий кричущий випадок. Можна сказати, за останній рік, але від закону ніде не дінешся. Але я хочу ще, за 13 рік, з моєї практики, в мене товариш також брав машину, купував машину по довірності, хоча йому скільки разів говорив, він каже, я кучу грошей економлю, ну, кажу, я тебе попередив. І просто продавець просто схитрив і заставив рухоме майно, взяв під нього кредит. Тобто машина. Він з якимось керуючим банком, знову з відділення, не в нас, не в Тернополі. Він домовився, надав, зробив перед тим нотаріальні копії. Він всю цю покрокову зробив, взяв певну суму. Він каже, а що мені тепер робити, бо прийшло на виконання. А що робити? Я тебе застерігав. Цього не роби. Зніми, затрать кошти, але зніми і постав, зніми з обліку, ти маєш генеральну довіреність, або саме краще, оплати, хай продавець відразу тобі зніме автомобіль, який ти купляєш, поставить на транзити. Ти купляєш спокійно і спокійно ставиш його на облік, вже на себе не боючись, що там є якісь борги великі, маленькі, тебе це вже абсолютно не цікавить. Тут, пане Ігоре, треба врахувати ще один момент. Я назвав три складові права власності. Але законодавець передбачає ще одну складову. Це момент виникнення. Момент виникнення права власності на транспортні засоби починається з моменту його державної реєстрації. Тобто, державна реєстрація МРЕО, якщо ти маєш технічний паспорт, зареєстрували на тебе, видали ті номера, тоді ти є повноцінним власником транспортного засобу. Я, як правник, я повинен захищати, як адвокат, в першу чергу, скажімо, інтереси тих людей, котрі до мене звертаються, в тому числі, якщо вони звертаються з питаннями, як зняти арешт транспортного засобу і так далі. Але це зовсім не означає, що я десь маю таку позицію, ну, проти державної виконавчої служби. Я цілком усвідомлюю і розумію важливість цієї служби. Ви захищаєте право людей на право? Я захищаю право, я кажу ще раз, я завжди дивлюся на то, якщо твоє право не переступає прав інших, тоді ти прав. Але якщо твоє право вже переходить дозволені межі, ти порушиш права інших людей. Я правник. Що таке державна виконавча служба? Це служба, на мою думку, на сьогоднішній день в наших умовах, в суспільстві, мабуть, чи не найважливіше. Ми всі говоримо про справедливе правосуддя, справедливий суд, але ми забуваємо одне, що суд без можливості виконання рішення суду взагалі не дієвий. Незалежно від того, яке ви рішення приймете, якщо воно не буде виконане, тоді суда немає. І немає справедливості.
Що, відповідаючи знову ж таки на ваше питання, що робити людині, справа в іншому. Справа в тому, що якщо я купляю транспортний засіб, я можу прийти до Романа Миколаєвича спитати. Я хочу в Іваново купити транспортний засіб. Подивися в мене, подивися в себе, чи немає на нього заборон. Так він ж мені не скаже. Я не маю права отримати цю інформацію. От тут і виходить сама головна проблема. Моя пропозиція – зробити якийсь, наприклад, відкритий реєстр. Люди би знали, що Іванов має борги. Значить, потенційно, нього купувати машину не навіть можна. Потенційно в нього є транспортний засіб, він не під арештом, але це вже потенційно небезпечно. Тобто, наскільки я розумію, людина може купити машину, може заплатити, але вона ще не зареєструвала її на себе, так? Вже нею користуються. Вона може купити тільки тоді, коли, як казав Василь Іванович, зняти на транзитних номерах. Тобто це найкращий варіант? Звісно. Якщо автомобіль ще не знятий з обліку, вдає з реєстрації і ще не на транзитних номерах, вона купляти нічого не може. Хочеться теж підвести риску, знаєте, під нашою розмовою, таким одним реченням сказати. Самим дієвим є то, що сказав Іван Миколаївич. Ви витрачаєте стільки грошей на придбання автомобіля, що варто його перереєструвати в органах ДАІ, і для того, щоб відповідати, як то кажуть, сам за себе, а не за того парня чи за якогось там злісного неплатника. Гаразд. Я сподіваюся, що наші глядачі уважно послухали ваші поради, вислухали ті дуже важливі життєві історії, які ви розповіли, бо таким чином ми застерегли їх, як не позбутися транспортного засобу через свої борги і через чужі борги. Дякую вам за те, що ви нас дивилися. Будьте здорові, будьте обачні. До зустрічі. Дякую.